Він за мир, співак Олег Винник, хотів розставити крапки над «і». Проте ще більше заплутався. Нещодавно він доєднався до акцій, в які брали участь російські зірки. Та знову вскочив у халепу. Зібрав журналістів, аби донести свою думку. Зрештою, українським Крим не називає, Росія агресором також. То що ж насправді мав на увазі улюбленець молодих вовчиць? Подробиці у сюжеті. Ось вона сила суспільного осуду. Співак Олег Винник, побоюючись за свою репутацію після флешмобу з російськими адептами руського миру, зібрав журналістів, бо нині, каже, йому тяжко і боляче. Усе після цього ролика. Ми прийшли в цей світ, щоб навчитися любити, а не відбирати життя один одного. Саме він став причиною гучного скандалу. У ньому український співак разом з російськими артистами, що відкрито гастролюють в окупованому Криму і підтримують політику Кремля. Тепер його продюсер пояснює, їм обіцяли участь у міжнародному проєкті, не політичному, разом з такими зірками, як Анджеліна Джолі та Леонардо Ді Капріо. Знімали відео у Києві, причому без гонорару. Але те, що дзвінок був з Москви, команду Винника не бентежить. Головний меседж – У мене є своя позиція. Я за мир, і я хочу, щоб люди жили в мирі. Спершу свій вчинок Винник пояснював журналістам СТБ. Я не буду нічого ділити і не казати, чий Крим. Мені здається, що сьогодні вже взагалі про це говорити вже не то, що, я б сказав, не потрібно. Це нічого не дає, коли ти кричиш «наш Крим». А він не наш на сьогоднішній день. Ми маємо, що ми маємо. Правильно? Є факт. І ми будемо всі кричати, що наш, то чому ж ми нічого не вирішуємо? І якщо бути конкретно відвертим, за Крим не вмер ні один солдат, не загинув. Ні один. Вдова одного із загиблих українських військових, Ольга Карачевська, не може це чути. Адже саме її чоловіка Станіслава Карачевського у 2014-му пострілом у спину вбив російський морпіг Євген Зайцев. Це визнав навіть російський суд. Як твердять адвокати, саме це рішення може стати доказом у міжнародних судах, що саме російські військові захоплювали Крим. Ольга Карачевська після окупації Криму разом з 2 дітьми вимушена була переїхати до Миколаєва. Про життя без коханого чоловіка їй говорити важко. Обиднее всего, что это говорит популярный украинский певец. Сказать о том, что Крым был сдан совершенно без кровопролития, это откровенная ложь. И смерть моего мужа и ряда других военнослужащих тому прямое доказательство. Сейчас мои дети растут без отца, и это для них большая травма. Перед родинами загиблих українських військових в Криму Олег Винник вибачився. Зізнається, просто не знав цих фактів. А ось чіткої відповіді, кому належить Крим, ми так і не почули. Я українець, я громадянин України, і Крим мій. Вам це вистачає? Тобто вам в нашій країні, що Крим – це Україна? Чи ви не хочете цього говорити? Я повторюсь, я українець, громадянин України, і Крим мій. Що тут незрозуміло? Так само журналісти не почули, чи вважає співак Олег Винник Росію агресором. Каже, в Україні війна, а от з ким – відповіді уникає. У нас війна. У нас війна. Вона називається АТО, так? Зараз по-другому. Зараз вже по-інакшому. Скільки років називалося АТО, зараз по-інакшому, так? Хто воює проти українців? Це ви починаєте знову ж таки. Ви задавайте ці запитання всім. Владі. Задавайте іншим людям. Ми говоримо про агресію. Говоріть про мир. Давайте вам говорити про мир. Колишній політбранець Едем Бекіров місяць тому повернувся з російського полону. Окупанти звинуватили важкохворого кримчанина у зберіганні та транспортуванні боєприпасів. І понад 9 місяців тримали за ґратами. Бекіров переконаний, з Росією не може бути жодних домовленостей про мир, допоки вони не підуть з Криму. Тільки позорить українську націю. Какие может быть с россиянами борьба за мир, когда они убивают наших ребят?
Крым наш был, есть и будет. Ще один колишній політбранець Кремля, заступник голови Меджлісу кримсько-татарського народу Ахтем Чойгоз, також не з чуток знає, що означає відкрито виступати проти окупації рідної домівки. Йому російські окупанти присудили 8 років колонії суворого режиму за участь у мітингу за звільнення Криму. Чойгоз вважає, що підло жити, виступати в Україні і поводитися так, як винник. То, что он там заявляет, что ни один солдат не погиб, это говорит о том, что у нас, к сожалению, большинство вот этого бомонда, поющего и плящущего, вообще никакого отношения ни к войне, ни к тому горю, которое постигло миллионы людей на оккупированных территориях, и в Крыму тоже. Это вот полная абстрагированность. Той, для кого має значення Чой Крим, Володимир Балух. 5 років колонії загального режиму від російських окупантів за український прапор на даху власного будинку. Та ще одну сфабриковану справу. Після кремлівської в'язниці чути від українського поп-співака Олега Винника, що не має значення Чий Крим, це просто ганебно. Якщо комусь кортить сходити після цього до нього на концерт, мені просто по-людськи шкода цю людину. Правда одна, Крим – це Україна. Артист зізнався, запрошували виступити і в Росії, і в Криму, і навіть в окупованому Донецьку, але не поїде. Попри потрапляння до бази миротворця, Олег Винник продовжують гастролювати Україною. Олена Стецюк, Надія Михайлова, Ислам Пінка, Алі Керімов, Заман, АТР.